Найкрасивіший гол 14-го туру чемпіонату України. Ми зараз подивимося, хто переміг, проте я думаю, що для вас несподіванкою це не буде. Сергій Сидорчук набрав найбільшу кількість голосів наших респондентів. Давайте пригадаємо його гол. Ну, насправді, гол Сергія Сидорчука ще рівно тиждень тому у цій студії відзначили наші експерти. Ну, а я лише нагадаю, що це матч Дніпро-Динамо, 69-та хвилина протистояння. І, до речі, це переможний гол. Сильний удар здалеку Сергія, ну, просто не може не підкорити. Тому не дивно, що з величезним відривом футболіст Динамо став автором найкрасивішого голу 14-го туру.